знаю, що потрібно нашим хлопцям, тому що я сам це пережив. Багатодітний батько Руслан Грицев разом із сім'єю допомагають бійцям і людям з інвалідністю. Чому поліцейські охорони чергують у навчальних закладах Тернополя? Військовий парамедик з Великобританії Натан Ковал продав власний будинок і приїхав допомагати ЗСУ. Понад 15,7 мільйонів гривень додатково виділять з бюджету Тернопільської громади на допомогу військовим. Таке рішення прийняли на черговому засіданні сесії Тернопільської міської ради. Зміни стосуються програми забезпечення обороноздатності військових формувань Тернопільського гарнізону та військового призову Тернопільської міської територіальної громади на 2023 рік. Про це повідомили на сайті міської ради. Загалом на виконання цієї програми у міському бюджеті планують витратити майже 95 мільйонів гривень. Гроші підуть на ремонт укриттів, придбання генераторів та житла військовим. Щоб отримати більш детальну інформацію про видатки з міського бюджету, ми надіслали інформаційний запит до Тернопільської міської ради. Чекаємо на відповідь. Нагадаємо, 14 вересня під Тернопільською міською радою відбулася акція, яку організувала ініціативна група ЗСУ «В першу чергу». Волонтери, учасники бойових дій та рідні військовослужбовці вимагали збільшити витрати з бюджету на допомогу військовим. Військовослужбовцям вийшла речниця міської ради Мар'яна Зварич. Натан Ковал – військовий парамедик з Великобританії. До Тернополя він приїхав, щоб налагодити зв'язки з місцевими волонтерами та допомагати українським військовим. Я приїхав сюди, тому що для мене неприйнятно, що будь-яка країна захоплює територію іншої країни, особливо, якщо це сусід. Я знаю історію України, мені відомо, що росіяни сотні років робили з українцями. І я думав, що вони зупиняться, але вони цього не зробили. Для мене очевидно, що Росія буде продовжувати нападати на українців і знищувати українську культуру. Для мене це огидно, і тому я тут. Натан Ковал служив у спеціальному військовому підрозділі британської армії. У складі миротворчих сил НАТО воював у Сирії, Іраку та Афганістані. По завершенні контракту продав власний будинок у Лондоні та поїхав в Україну, розповідає чоловік. Я працював на Британію і я завжди був патріотом Великобританії, бо це моя батьківщина. І я досі патріот Великобританії, але кожна війна, в якій я брав участь під час британських чи американських місій, особливо в Афганістані, не мала сенсу, на мою думку. Я втратив там своїх друзів. Це було складно. Ми багато про що шкодуємо. І раптово війна просто закінчилася, всі поїхали, у цьому не було ніякого сенсу. А під час цієї війни я відчуваю, що Бог створив мене саме для цього. Бог дав мені весь той досвід в Афганістані, Сомалі для того, щоб я зараз міг бути корисним для української перемоги. Я запитав дозволу британської влади приїхати сюди. І перша відповідь мого колишнього роботодавця була категоричним «ні». Але я сказав, що мій контракт закінчився, і я можу приїхати в Україну. Або без них, або з їхньою підтримкою. Це їхнє рішення. І вони обрали допомогти мені. Чоловік має татуювання тризуба. Розповідає, його набив у Лондоні після своєї першої поїздки в Україну в червні цього року. Тоді привіз допомогу військовим, які воюють на Донецькому напрямку. Справа в тому, що я люблю Україну. Я щирий патріот і моє серце повністю з Україною. Моя сім'я походить з міста Ковель в Україні. Мої прадід та прабабуся походять звідти. Хоче захищати Україну на передовій, каже військовий. Та поки проходить реабілітацію після поранень, які отримав під час служби в Афганістані, зайнявся волонтерством та разом зі своїми друзями у Великобританії організовує допомогу для України. Намагаємося зараз налагодити поставку дронів, а також комплектуючі до зброї. Мене вражає розвиток військових в Україні, розвиток науки і те, як зараз почали використовувати дрони. На даний момент ми намагаємося усіма можливими способами допомогти Україні, і одна з них те, що ми вчора отримали надзвичайно великий пакет для прямого фінансування виробництва дронів в Україні. Тернопільський волонтер Андрій Подольський розповідає, разом з Натаном їздять на передову та постачають військовим спорядження, комплектуючи для зброї медикаменти, які він привозить з Великобританії. Це є тепловізор, який підключається до автомобіля, виводиться екран всередину,
І тобто хлопці мають змогу не виходити з автомобіля і дивитися, куди вони їдуть. 5 кілометрів, так, воно бачить, тепловізор цей бачить. Тобто хлопці, це дуже прекрасна річ. То є теж тепловізор, але трошки менший тепловізор, ручний тепловізор. От, так, маленький ручний тепловізор. Це є приціл, це є теж приціл, снайперські прицели, це є каліматор. Це дуже потрібна річ. Таку допомогу вже отримали військові, які воюють на Донецькому напрямку, розповідає Андрій Подольський. Зараз готують допомогу для відправки військовим в Одесу. Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль. До машини У 6 закладах освіти Тернополя з початку навчального року чергують поліцейські охорони. Правоохоронці працюють у Тернопільському академічному ліцеї «Українська гімназія імені Івана Франка». Він у нас працює десь з початку року, і це було незвично побачити в нашій школі поліцейську. Я думаю, його присутність того дисциплінує. Заступниця директора Тернопільського академічного ліцею Лариса Томашевська розповіла, чому навчальний заклад вирішив долучитися до проєкту поліції. Ми живемо зараз в такий дуже непростий час, коли є загроза безпеці дітей, коли є загроза навіть тих самих терактів, можливо, там замінування школи або ще щось. Поліцейський потрібний, мені здається, в школі не лише в зв'язку з можливими терактами, але просто навіть для того, щоб діти почували себе безпечніше. У школі правоохоронець стежить за безпекою дітей і працівників та відповідає на їхні запитання, каже поліцейський охорони Антон Забара. Я тут для того, щоб стежити за дотриманням правопорядку і дбати про безпеку школярів, вчителів або працівників гімназії. Слідкую, щоб до закладу не увійшли сторонні, не взяли з собою небезпечних предметів і речовин. Спостерігаю за школою через відеокамери в режимі онлайн. Обходжу прилеглу територію. За словами Антона Забари, у понад 550 закладах освіти Тернопільщини встановили тривожні кнопки. За допомогою них можна викликати поліцейських. Тетяна Панченко, Суспільне новини, Тернопіль. Руслан Гриців разом з доньками, 8-річною Естер і 10-річною Еллою, виганяють на пасовище кіз і овець. Діти, каже чоловік, завжди допомагають їм з дружиною поратися по господарству. Пасу кози, дою їх, годую тварин. Випасають худобу двічі на день, каже Руслан Гриців. Загалом тримають 15 кіз і стільки ж овець. Кози у нас заненська порода, молочна, а вівці у нас курдючні. Дуже смачне м'ясо. Доїти кіз вміють усі, каже Руслан Гриців. Сьогодні це роблять Елла та Естер. Я навчилася доїти кіз, коли було 7 років. В середньому вони дають по 2,5 літри за раз. Два рази в день ми доїмо. Найбільше у нас коза дає 3 літри за раз. Також на подвір'ї сім'ї Гриців є кабанчик та ослиця. До нас час від часу приїжджають діти з інвалідністю. З ДЦП їм подобається проводити час, його гладити, кататися. На ній це вона сів. Нещодавно сім'я Гриців купила земельну ділянку біля річки. Тут хочуть облаштувати відпочинкову зону для поранених українських бійців і людей з інвалідністю. Зробити ставок для того, щоб вони приїжджали на риболовлю або відпочивали, можливо, купалися. Ми ще не продумували це до кінця. Ну, а зараз шукаємо спонсорів. Руслан Гриців – ветеран російсько-української війни. Розповідає, в 93-й бригаді був військовим капеланом. Коли я повертався з АТО, то в мене були товариші в Жовтих водах, і я брав палатку на 2-3 дні, залишався на березі озера і проводив простой час, і оця вся війна, вона виходила. От риболовля, бо просто на природі і війна, вона ніби як затихала всередині, в душі. І я знаю, що потрібно нашим хлопцям, тому що я це сам пережив, цю реабілітацію. І я хочу допомагати їм, моя сім'я, всім, чим ми можемо, тому що ми їм винні. Ціле наше життя. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, каже Руслан, хотів знову піти на війну, але залишити 6 малолітніх дітей не зміг.
Зараз чоловік допомагає ЗСУ, виготовляючи буржуйки. За минулу зиму, розповідає, зробив 108 таких металевих грубок. Також робить мангали, частину грошей, з продажу яких віддає на благодійність. Наталя та Руслан переїхали до Шульганівки 10 років тому. Розповідають, в квартирі з багатьма дітьми стало затісно, тому вирішили купити власний дім. Нам добре, важко, ввечері ледве там йдемо додому, йдемо до хати, але все-таки, знаєте, воно цього варте. Коли ти бачиш, що діти мають подвір'я, мають цих тварин, контакт, коли це свіже повітря, це свої продукти, це ж якась заготівля своя, це все воно показується в усмішках дітей, показується у їхній вдячності. Зараз у Наталії та Руслана 6 дітей, 2 хлопців і 4 дівчат. Усім дали біблійні імена – Даниїл, Еммануїл, Сусанна, Елла, Суламіта та Естер. Незважаючи на те, що в нашій країні нелегкі часи, війна, ми залишаємося тут, в Україні, не виїжджаючи, ми в себе вдома. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина. Що у нас на обід сьогодні буде? Ну, а що ти саме краще любиш? Млинці. З чим? З маком. Командир батальйону 105-ї окремої бригади з позивним «Колізей» приїхав додому у відпустку. Мати готує йому обід. Вперше за довгий час боєць побачив дружину та доньку. Поїхав туди виконувати бойові задачі. У мене дочці було 2 роки, вона тільки почала говорити. Я за рік часу приїхав, це вже зовсім інша дитина. Чоловік вже мав досвід військової служби. Після школи Колізей навчався в Національній академії Держприкордонслужби, а потім 5 років прослужив за контрактом в Одеській області. Коли в Україні почали формувати підрозділи тероборони, перевівся туди. Згодом, після ротації на Сході, йому запропонували керівну посаду в 105-й бригаді. Коли мені запропонували очолити батальйон, в мене вагань не було. Бо на той момент в мене вже досвід керівництва особовим складом був. Бо перед тим, коли я служив в Державній прикордонній службі України, я був одним з наймолодших начальників відділів. Тоді в 23 роки я вже керував з порядка десь до 200 чоловік. Коли Колізей очолив батальйон, основним завданням було набрати людей. Я приїхав в військкомат, я був дуже сильно здивований, черги стояли. За 2 чи 3 дні я сформував весь батальйон. Ми в день приймали до 200 чоловік. Ми почали їх обучати тут на місці своїми силами, якими могли. Але все одно, яке би це навчання не було, як би ми тут не старалися їх навчити, бойовий досвід – це і бойовий досвід. Чоловік розповідає, після того, як розпочалося повномасштабне вторгнення Росії, батальйон Колізея поїхав на передову. Нас приєднали до одної з бойових бригад, яка на той момент успішно виконувала свої поставлені задачі. Командування бригади свій сталося, от прибули війська ТРО. Це так асоціювало, що це війська, які нічого не навчені. І ми з ними 11 місяців виконували пліч-опліч з одною бригадою, з тими батальйонами, ми вже один одного знали. І коли от прийшов цей час і одною з бойових задач нам сказали, що ми маємо звідти поїхати до складу своєї бригади, то командування цієї бригади, яке колись нас так не особо вірило, то на кінці він, цей командир бригади, не хотів нас віддавати назад. За час перебування на Сході всі бійці батальйону, каже командир, стали професійними військовими. Вони просто підросли в рази. Вони вже готові, вони вже знають все, вони вже можуть виконати будь-яку поставлену перед ними задачу. Колізей розповідає, серед обов'язків командира не лише керувати особовим складом, але й підтримувати бійців у будь-яких ситуаціях та допомагати їм. Потрібно знайти людині її місце в строю. Богдана Савицька, Ірина Моргун, Людмила Пиріг, Суспільне новини, Тернопільщина. У Тернополі День міста відзначатимуть 15 серпня. Рішення про зміну дати прийняли під час сесії депутати Тернопільської міської ради. Як повідомив міський голова Сергій Надал, попередньо на сайті міськради провели опитування. Перенесення дати підтримали 58,2% тернополян, які голосували. Причиною перенесення дати Дня міста Тернополя був перехід Православної церкви України та Української греко-католицької церкви на новий церковний календар. Згідно з ним, Успіння Пресвятої Богородиці, храмове свято міста, припадає на 15 серпня. Про це повідомила речниця Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.